Земельний бунт з вулиці перемістився до приміщення облдержадміністрації. Майже сотня заявників претендують на землі сільгосппризначення на території Кадиївської сільради Кам'янець-Подільського району. Наша організація подала на вільні земельні ділянки 97 заяв 10.05. Ці люди від початку позиціонують себе як учасники бойових дій, зокрема і атовці, та розповідають, земля, а саме 184 гектари, колись перебувала в орендаря. Коли строк оренди скінчився, аграрій написав відмову від продовження договору на користь учасників бойових дій. А вже за кілька тижнів після подання ними заяв раптом виявилося – омріяні гектари виставлені на земельний аукціон. Бо саме так тепер, згідно з постановою Кабміну, здійснюється передача держземель в оренду. 96 заяв були принесені нами з звільненої землі. На всі отговорки з Держкомзема бійцям АТО і Збройних сил України, що нема землі, ми землю знайшли і принесли. Відложено в сторону під кого? Під людину, яка купить цю землю. Тому що ні один з атовців, ні один з учасників бойових дій не зможе на електронних торгах отримати. 184 гектари – це фактично вся земля резерву та запасу Кадиївської сільради, розповідає сільський голова Валентина Мартинюк. А кошти від оренди – суттєве доповнення для місцевого бюджету. І саме вони допомагають утримувати сільську інфраструктуру, функціонування ФАПу та дитячого садку. 2000 населення, воно має обслуговуватися амбулаторією. Це все за щось треба підтримувати. Якщо в інших є кар'єри, є якісь доходи, то ми тільки чекаємо ці копійки від землі. Дивну роль зіграв і сам орендар, який мав законне право подати заяву про продовження строку оренди і лише згодом відмовлятися від гектарів на користь учасників бойових дій. До слова, заяву аграрій так і не подав. На думку посадовців Держгеокадастру, із самими заявниками теж не все так просто. Третина з них раніше вже подавала заяви та отримала дозволи на виготовлення землевпорядної документації. З цих майже 30 чоловік, які отримали дозволи, на адресу головного управління не надійшло жодної заяви. Це були дозволи, надані на протязі 16-17 років. До нас не надійшла жодна заява про те, що, ну, до прикладу, прошу скасувати наказ про надання дозволу від такого-то числа, виданий на території такої ради, в зв'язку з тим, що бажаю, маю намір отримати земельну ділянку в іншому місті. От і виходить, землі саме Кадиївської сільради наче медом намазані. І у цій ситуації поступатися ніхто не може і не хоче. Дійти згоди цього разу сторонам так і не вдалося. А голову Кадиївської сільської ради і поготів із зібрання забрала швидка. Світлана Русіна, Сергій Захаров для інформаційного випуску.